36-й річниці аварії на Чорнобильській АЕС присвятили круглий стіл в Ужгороді. У малій залі Закарпатської ОВА зібралися ліквідатори з різних куточків краю. Було аж занадто багато брехні, бо Росія як бреше сьогодні, неправду говорила саме і тоді, і тому сама катастрофа, сама кількість радіоактивного забруднення приховувалась у рази. І було... Німеччина тогдашня запропонувала допомогу і зробили робота, ми його називали Джокер, який пропрацював пару хвилин і не міг працювати, бо саме кількість вибросу радіації була значно більшою у рази, як задекларував тогдашній Радянський Союз. І кого використали? Використали людей. Юрій Фущич каже, цифри закриті, але відомо про 3600 молодих людей, яких кинули скидувати графіт 4-го блоку атомної станції, і їх участь була неминучою. Серед ліквідаторів чимало закарпатців, понад 3000 краян, левова частка з яких інваліди. Коли від нас кривали цей факт, в той час кожен з вас їхав, не розуміючи на той момент ті ризики, а вже потім усвідомлюючись, боротися з невидимим ворогом, що найважкіше, бо коли ворог по ту сторону окопів чи як чи по ту сторону міста, і ти знаєш, куди стріляти, то це одне, а коли ти їдеш боротися з тим, кого ти не бачиш, а він тебе вбиває зсередини. Ми зобов'язані максимально вам допомагати. І зараз чорнобильці, як ніколи, попереджають про атомну загрозу від рук російського агресора. Адже немає нічого страшнішого від ядерної зброї. Сьогодні, коли російські війська оточують атомні електростанції, шантажуючи весь світ ядерною зброєю, з розуму зійшовши Путін, пробує якимось чином знову повернутися нас в ті страхи, які ми пережили колись давно, 36 років тому. Всі спостерігали, як більше місяця чорнобильські станції чергували працівники атомної станції, не здаючи свій пост, щоб запобігти будь-яким подальшому можливим викидам ядерного палива або ядерним взривом. Те ж саме відбувається на Запорізькій атомній станції. Але ми всі багато років, 36 років пам'ятаємо про Чорнобиль. Ми всі про нього пам'ятаємо. Попри воєнний стан, представники обласної влади зібралися за круглим столом, аби обговорити нагальні проблеми чорнобильців, допомогти у їх вирішенні. Мова про лікування, медичну та соціальну допомогу, роботу профільного шпиталю тощо, аби ліквідатори не залишилися зі своїми проблемами сам на сам.